Ми відкриваємо цікавий, надзвичайно кольоровий, яскравий простір «Бібліоленд. Країна творчості, читання та майстерності». Це бібліотека «Настуса», бібліотека номер 5 для дітей. Ми працювали протягом 3 років над цим проектом, тому що ми робили косметичний ремонт. Всі меблі, які ви побачите, зроблені власноруч, тобто це не закуплені, це не фабричні. Там багато попрацювала наша Казаєва Тетяна Вікторовна, художник, вона розмалювала. І коли ми бачимо, як приходять задоволені дітки і дивляться, кажуть, вау, це я намальований. А стоїть коло нього товариш, каже, ні, в тебе кепка інша. То ми розуміємо, що дітям цікаво. Ми зробили цікаві пуфіки, меблі повинні рухатися. І там оці дрібненькі книжечки, коли вони собі можуть сісти і там пошукати, це дуже гарно.